Це вулиця Глісерна, що в Олександрівському районі Запоріжжя. На ній розташовані 10 житлових будинків, низка підприємств та центральний парк культури та відпочинку. Назва вулиці не змінювалася 90 років, розповідає місцевий мешканець Євген Мішин. Походить вона від слова «глісер», тобто «судно з пласким дном», адже розташована вона поблизу річкового порта та судноремонтного заводу. Втім, каже Євген Мішин, вулиця має давнішу історію. Це місце було построєно ще німцями. Екатерина ІІ сюди переселяла німців і болгар. Тут багато їх живуть, і болгар, і німців. І ця вулиця, коли ще тут мешкали німці, рихтували їхні човни, судна. І вона називалась «гляйтер», що перекладається також «глісер». В 30-му році, вже 20-го століття, її офіційно назвали «глісерна». І назву навіщо міняти, якщо це корінна назва? Проти перейменування вулиці і житель 18-го будинку на вулиці Глісерній Олександр Журавльов. Чоловік мешкає тут 13 років. За його словами, назва вулиці жодним чином не пов'язана з радянською добою, тож не бачить сенсу в зміні її назви. Треба піти від радянської епохи та все пов'язане з тим часом, залишити в минулому. Глісерна мені до вподоби, це найменування. Про цю ініціативу ми дізналися з протоколу засідання робочої групи, яка відбувалася у міській раді. Були дуже здивовані, що воно з'явилося там, бо в списку перейменувань, яке було з ОДА, нас не було в нашій вулиці на перейменування. Ми цю інформацію довели до наших мешканців будинків. Люди всі були обурені. Ми будемо боротися за те, щоб відстояти свою назву. На думку краєзнавця Романа Кбаша, вулиця Глісерна не підпадає під процес дерусифікації, адже немає ані російського, ані радянського підтексту. Глісерна, нема там нічого, це ж не радянська, не російська, там не московська вулиця, це просто на честь. Ну і логічно ж, насправді, там же судоремонтний завод, річний вокзал, ще з часів Олександрівська там була річна пристань. Вулиця ця пов'язана з рікою, Глісер – це такий човен, да, річковий, то чому б і ні? Не розділяю думку запорізького краєзнавця, учасник міської робочої групи, яка займається перейменуванням вулиць, історик Віктор Філас. Чоловік впевнений, відбиток радянської епохи у назві вулиці Глісерна все ж таки є. Коли затопили Плавні, почала формуватись нова радянська ідеологія, нова радянська ідентичність. Да? Нова радянська ідентичність – це перемога людини. Ми маємо в цьому випадку казати про перемогу людини над природою. Глісер виступав в цьому плані таким от ідеологічним тропом. Воно було цим тропом, візуальним ідеологічним тропом, і як в літературі було наративним тропом, да? Як візуальним тропом було в мистецтві. Воно виступало всюди, це був Глісер. В міськраді пропонують назвати вулицю Глісерну ім'ям почесного громадянина Запоріжжя Юрія Беладзе. Боксер народився в Олександрівському районі міста. Тут заснував дитячо-юнацьку спортивну школу з боксу, яка існує вже 55 років. Був арбітром міжнародної категорії. Пішов з життя у 2017 році. Юрій Іванович вніс дуже велику лепту, не іменно, скажем так, вклад в Советский Союз. Нет, он принес очень большой вклад, это то, что касается развития Запорожского края и прежде всего города Запорожья. Он был самым настоящим общественным деятелем, который занимался воспитанием детей, юношей. Он был основателем детско-юношеской спортивной школы. Он заслуженный тренер Украины. Заслуженный работник физкультуры и спорта Украины. Арбитр международной категории АИБА. Это тот судья, который судит чемпионаты мира, Европы, Олимпийские игры. То есть человек известен на всю Украину. Ініціатива перейменування Глісерної на вулицю Юрія Беладзе належить міській федерації боксу. Ошан Беладзе каже, обрали саме цю вулицю не випадково. Тут, у Центральному парку, щороку відбуваються турніри пам'яті Юрія Беладзе.
Потім хочу показати локацію нашої боксерської арени в Центральному парку Дубова Роща, де проходять міжнародні всеукраїнські турніри, чемпіонати України, Кубки України. Чи буде змінена назва вулиці Глісерної, вирішуватиме спеціальна комісія міськради. Та під час проведення громадських слухань. Вже після цього остаточне рішення ухвалюватимуть депутати під час сесії міської ради, пояснює Віктор Філас. Всього ж у Запоріжжі планують перейменувати понад 300 вулиць, які пов'язані з періодом Російської імперії чи радянською добою. Юлія Сенак, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.